за цього була передача. Діє результативно і з-під кошика чілова його атака. Наразі такий рахунок матчу Волчанов. Проторив собі шлях. Така п'ятірка від Володимира Рижова. Непогана скидка на перехід. І закасує середній. Піпо переводить м'яч до Шумделя направо. А це Кріс Картер, який поки що сьогодні діє. Шундель. Лотков. Шундель. Є простір у Вандербурга і він пролітає. Динамо. Кріс Картер. 10 секунд на атаку у Динамо. Середній кидок від Вандербурга. Його агресивний прохід і контратака у виконанні Піпи. Кріс Картер забиває. Кріс Картер. Той повертає йому м'яча. Картер за Шундель отримує м'яч. Йде в прохід. Скидка на периметр на Степінчука і Степінчук. Вандербурку. Гравці Піпи. Лапенко. Прохід і скидка на Чанов. М'яч рухається по периметру. Зараз проходить на Балашова від Варвадова і стане для гостей. Під кошиком опинив. Його обіграли. Гравці Піпи. Ай-яй-яй. Денис Парватов. Зробив метр передачу. А це передає на Дроздова. Той приводить на Шумделя. В того є простір для проходу. І він ним на Лапенко на периметр. Сергій пішов прохід. Скидка на Волчанова. Тримує м'яч. Непогано він обманув суперник. М'яч на дугу Шунделю. Ключовим моментом може бути саме цей напад. І Дмитро. Є дальній підок і підбір. Забирає Дроздов, але тут же м'яч повертає Деси. Кріс Картер. Ходов на Найко. Піпа перемагає 98-88.